На Одеському військовому аеродромі «Шкільний» відбулася зустріч авіаційної пілотажної групи повітряних сил Збройних сил України, яка брала участь у міжнародному авіаційному показі у Румунії. Україна була представлена на статичному та динамічному показі винищувачами Су-27 та Су-27УБ, а також військово-транспортним літаком Ан-26. Крім наземного показу, відбулася і демонстрація можливостей авіаційної техніки у повітрі. Головне, чим наші льотчики здивували усіх глядачів всього авіашоу, це, звичайно ж, виконання своєї пілотажної програми. Вони дійсно підкорили серця усіх, хто це дійство бачив. І тому на наступному авіашоу, яке буде проводитися на Мальті, наші льотчики також запрошені. І саме таким чином будуть показувати те, що в Україні дійсно є повітряні сили і вони дійсно боєздатні. Військові льотчики відзначили, що участь у таких заходах – це чудова нагода для спілкування із закордонними колегами, обміном досвідом, знайомства з новинками авіаційної галузі. Керівництво нашої делегації, воно спілкувалося цього разу з представниками Королівських військово-повітряних сил Данії стосовно того, що льотчики нашої мелітопольської транспортної бригади приймають участь у доставці грузів та продовольствия до Гренландії. Тобто кожного дня вони приймають участь, операція називається «Північний сокіл». І цього разу домовились про те, що наші льотчики також будуть приймати участь на своїх літаках, саме в польотах від Данії до Гренландії. Під час заходу було підтверджено наміри української сторони та керівництва Королівських повітряних сил Данії не зупинятися на досягнутому, а навпаки – збільшувати напрямки двостороннього військового співробітництва.